Сьогодні в люстраторі наша спеціальна тема. На той момент утримання Луганського і Донецького аеропортів представляло собою тактичну цінність определенну. Річниця теракту. Де винні? Прямо нарушається закон, повна безнаказаність. Тобто сидить ця мафія в лампасах. Що сьогодні говорять нам генерали? Службової недбалості в воєнному стані не може бути. Тому що у нас в Україні воєнний стан не введений. Нові погрози нашій команді. Рисую потім все ваше імущество, не ви як газета. Ви мені угрожаєте? Я не угрожаю, я вам говорю. Іде кінець безпреділу. В зв'язку з неналежним досудовим розслідуванням буде вирішене питання про притягнення до відповідальності слідчого, яка винесла незаконну постанову. Суддівський скандал на Дніпропетровщині. Ну, говорить, здоров'я крепкого. Ви пам'ятаєте цього суддю? Це тільки по суті. Обличчя та прізвища, які ви повинні знати. До вашої уваги нові матеріали. На 2 плюс 2 час люстратора. Справедливість є. Ми починаємо. Червня минулого року. Близько першої години ночі військово-транспортний літак із бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади впав в районі Луганського аеропорту. Його збивають бойовики з переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла». На борту літака 40 десантників, 9 членів екіпажу. Загибель 49 військових стає першою великою втратою від початку антитерористичної операції і одночасно найбільшою для наших Збройних сил за часи Незалежності. Починаємо сьогоднішній ефір із спецтеми. Військової теми, про яку наша команда не припиняла говорити впродовж всього року. Оголошена підозра Назарову Віктору Миколайовичу. Я як Назаров, як начальник штабу ГТО, до цього взагалі не мав ніякого відношення. Зовсім інші люди керували польотом цього літака. Висловлена гучна підозра високому військовому начальнику. Почалися розмови. Але чи все так просто? І чи правда, що нас не тримають за дурнів знову? Жоден конвой наземний таких втрат в ході АТО не зазнавав. Навіть під час серпневих боїв. Чи не єдине відео, на якому зафіксований момент збиття Іл-76 неподалік Луганського аеропорту у ніч на 14 червня. На цих кадрах близько першої години ночі дві ракети, випущені з ПЗРК, цілять по одному з трьох суден, що заходять на посадку. Одна пролітає повз, інша влучає у ціль. На борту літака 40 десантників та 9 членів екіпажу. На той момент це найбільша одночасна втрата Збройних сил України за період Незалежності. В цей момент йшло наступлення двох наших групіровок вдоль границі з севера в район Ізвагіна і з юга в районі Довжанський Краснопартизанськ. Для того, чтобы перекрыть государственную границу и остановить поток боевой техники и снабжения из Российской Федерации. Поэтому на тот момент удержание Луганского и Донецкого аэропортов представляло собой тактическую ценность определенную. Військові чини миттєво заметушили з обіцянками знайти винних в загибелі екіпажу. А Генеральна прокуратура за лічені дні відкриває кримінальне провадження проти керівництва Збройних сил та оперативного штабу АТО. А далі чи не фантастичний серіал? Віталію Яремі знадобилось 2 місяці, аби публічно заявити, увага, лише про наміри пред'явити реальні підозри. Найближчим часом там вже будуть пред'явлені відповідні підозри людям, посадовим особам Міністерства оборони, які допустили
цей вчинення цього злочину. Від цього моменту минає ще 2 місяці. Слідство не зрушило з мертвої точки, а імена винних так ніхто і не назвав. А доки в Генпрокуратурі тягнуть, військова комісія Міноборони презентує результати, так би мовити, власного розслідування трагедії, де наголошує, падіння Іл-76 – це терористичний акт, а службові особи відомства до трагедії не причетні. Розмови, балачки, потім знову розмови, якісь маніпуляції, комбінації. Але все одно до певного періоду навіть ми були переконані, ця трагедія не залишиться без уваги впливових країн цієї. Ми збирали коментарі, збирали інформацію, на якому етапі справа, коли будуть конкретні результати. Як видається нам, журналістам-розслідувачам, нічого ж надскладного в цій справі немає. Тим не менш. Командир части, оборонявший аеропорт Луганська, неоднократно обращался к командованию с просьбой прекратить полеты транспортной авиации в аэропорт. Цинізм просто зашкалює. Люстратор пропонує власний аналіз, що відбувалося у зоні АТО до цих подій. На тот момент 26 мая прекратил работу Донецкий аэропорт. Произошел знаменитый бой в Донецком аэропорту. Аэропорт был полностью закрыт для любых рейсов. Туда какое-то время летали боевые вертолеты, но потом это прекратилось, потому что была угроза того, что эти машины будут сбиты. И аналогичная ситуация была в Луганске. Луганский аэропорт был блокирован, он был далеко в тылу противника. Летать туда, особенно после боя в Донецком аэропорту, где все рейсы были остановлены, було крайне опасно. Юрій Бутусов говорить про деталі, які ми вважаємо, треба добре розуміти та гарно почути. Ще раз, на кінець травня... Це стало вже відомо тоді, тому що на вооруженні противника знаходились зенітно-ракетні комплекси, переносні. Цими зенітно-ракетними комплексами в маї було збито на Слов'янському 4 українських бойових вертольота. Бівіс. Да. Был поражен в июне самолет-разведчик Ан-30. На тот момент аэропорт Луганска обороняло украинское подразделение численностью до 200 бойцов, которые, безусловно, не имели физической возможности перекрыть посадочную глиссаду самолета до 10 километров и перекрыть сам периметр аэропорта так, чтобы заходящие на посадку самолеты были защищены от воздействия переносных зенитно-ракетных комплексов. Ну, все было как обычно, то бишь все именно там учились, то бишь мы готовились к прыжкам там, с парашютом, там все. А тут именно резко, то бишь именно сказали, что все надо именно вылетать и все. И они даже не успели взять парашюты. 25-та повітряно-десантна бригада, та, яку за декілька годин завантажать в Іл-76. Це Микола Колянський, резервіст тієї самої 25-ки. Він теж мав бути на тому борту. Товариші по службі загиблих розглядають 2 версії трагедії. Перша. Я іменно думаю, та і всі, от іменно багато іменно людей, тобі ж, мене іменно підтримують, тобі ж, ну, їх по-любому слили. Тобі ж, этот борт по-любому слили. Про те, що терористам зливали інформацію, кажуть і досвідчені десантники. Вони стояли прямо на курсу заходу літаків на аеродром на посадку. А літак був збитий на висоті 800 метрів, це майже перед посадкою. Тобто вони стояли на курсі строго, по-перше. По-друге, вони стояли в той час, коли він заходив на посадку, значить вони його чекали. Вони знали, що він прилетить по цьому курсу. Та от є і друге припущення – халатний наказ генералів, до якого найбільше й схиляються десантники. Генштаб, тобі ж, іде приказ, тобі ж, на ніже, да, там, от, на командира бригади, да? Тобі ж, а ти на командира бригади вже йде по іменно командирам дивізіона, батальйона. Ні для кого не секрет, в армії існує чітка субординація. Накази військовослужбовці виконують строго за схемою. Із Луганського аеродрому від керівника, який командир там отримано прохання. Прошу зробити ротацію та дати боєприпаси, там пальне і таке решта провести.
Воно попадає на стол керівнику АТО. Керівник АТО після того дає військовикам команду, частині Назарову. Назаров цю інформацію передає в Генеральний штаб. Приймається рішення. Є в армії определені процедури прийняття рішення. Є доклади розвідки, є доклади командира часті, який знаходиться там. Тобто дані військової розвідки і дані воєнної розвідки ГУРМО, дані контррозвідки СБУ, дані служби внутрішньої розвідки. В Міноборони одразу після катастрофи непохитні. Всі фахівці, всі про все знають. І якщо є якась небезпека, ми негайно на неї реагуємо. Парадокс, чи не так? Чому, знаючи про реальні загрози обстрілу з ПЗРК ще у травні і неможливість контролювати ситуацію поблизу литовища, було віддано наказ летіти? Ми негайно на неї реагуємо. Они там расследуют это дело как террористический акт, то есть о том, кто его сбил и тому подобное. Ну, как бы лично, ну, я не знаю, как это сказать, лично моей семье не интересно, кто его сбил. То есть больше интересно, кто его предал. Сестра одного з загиблих десантників. Вже не чекаючи від Генеральної прокуратури та Міноборони результатів, розпочала власне розслідування. Просто спілкувалися з людьми, які були непосередньо в аеропорту. Звісно, що дзвонили екіпажу. Дзвонили екіпажу в цей день, екіпаж предупреждали, що вас будуть збивати. Тобто весь аеропорт, всі ребята з третього самоліта, з першого самоліта, всі знали, що другий самоліт будуть збивати. Всі знали, але ніхто нічого не зробив. Вищі ж військові структури жодну інформацію з рук родичів загиблих брати до уваги і не думають. Так само, як і неохоче йдуть на контакт із ними. Хід розслідування під сімома замками. І якщо ще в червні ці самі чини обіцяли повідомляти родинам усі деталі розслідування. Говорю, здравствуйте, извините, пожалуйста, я бы хотела знать, как идет расследование АБУ-76. Все-таки уже прошло 4 месяца, то есть до этого я не звонила ни разу. Говорю, прошло уже 4 месяца, вы мне можете хоть что-то сказать? Говорю, где информация, почему я какие-то крошки узнаю из интернета? Он два раза кидал трубку, сказал, приезжайте ко мне в Киев, и вообще я не собираюсь с тобой по телефону разговаривать. А тепер до найцікавішого. Минає вже 5 місяців з моменту трагедії. За цей час військова прокуратура нарешті спромоглась висунути звинувачення у службовій недбалості. Тільки от лише одній людині, тодішньому першому заступнику керівника Генштабу. Однією з причин цієї трагедії стало якраз недбале відношення військовослужбовців до виконання своїх службових обов'язків. І тому сьогодні слідчим оголошена підозра Назарову Віктору Миколайовичу. Це була, скажімо так, інформація, яка до нас не доводилась. Ми знали, що тільки що відповідним чином організовуються якісь заходи. І що це роблять? А хто це робив? Це, я думаю, питання до керівництва на той час Міністерства оборони. А от експерти кажуть, якщо й шукати винного, то лише на кожній сходинці військової ієрархії. Генерал Назаров на сьогоднішній день – це громотвод. А там є інші, більш вагомі люди, які відповідають. Він не бог і цар в наших Збройних силах та в нашій державі. Над ним стоїть начальник Генерального штабу. Людина, яка призначала на цю посаду, яка контролює його дії. Є над начальником Генерального штабу, над головнокомандуючим силою є інший начальник. Трійця є повністю незграб, які просто не розуміють військової справи. Назаров, Назаркін і Муженко. Муженко – начальник Генерального штабу, керівник антитерористичної операції. Генерал Назаров – начальник штабу антитерористичної операції. Перший заступник – начальника головного оперативного управління. І генерал Назаркін – це колишній начальник управління спеціальних операцій. Має бути там, на суді. Керівник АТО передусім. Начальник штабу, який підписував, оформлював документи, розпорядження. І всі інші причетні особи. Начальник військової розвідки. Оперативні офіцери, які давали доручення. А тим часом, до речі, за 5 місяців розслідування Віктор Муженко, який на момент трагедії обіймав посаду заступника начальника Генштабу, після катастрофи очолив військове відомство.
очолив, а потім його ім'я фігуруватиме у справах Іловайського котла та 32-го блокпосту. Чому підозри винесено лише Назарову? Чому винуватці трагедії досі не покарані? Та на якому етапі розслідування сьогодні? Всі ж розуміють, що одного відбувало для таких трагедій замало. Чи не так? Там є чітка ієрархія, там є прикази. Да? Тобто вони, ніхто не рухається без приказів. Ці прикази підписуються, очевидно, ці прикази віддаються. Во всякому випадку, ці прикази якось фіксуються, вони існують. Да? Мені здається, що це просто якась катастрофа. Пустіть будь-якого журналіста-розслідувателя в Генпрокуратуру, дайте їм повноваження на місяць. На місяць дайте їм повноваження, які є у прокурорів, таких прокурорів, які ведуть такі дуже важливі справи. Я думаю, що в течение місяця всі б імена, все цепочки, все последовательности, все было бы понятно. Пацаны молодцы, то бишь, они истинные герои. Жалко, конечно. Мне их именно не хватает. То бишь, с ними бы я бы, ну, именно полетел бы, то бишь, с удовольствием. І ось фактично річниця трагедії. Минає 365 днів. Як я вже казав, перша, найсерйозніша втрата від початку АТО. Найбільша на той момент за всю історію незалежних українських збройних сил. І що, навіть такі рекорди не змусили закрити це питання впродовж року. Але найцинічніше в усьому цьому. Головний фігурант не те, що на волі, він один з перших військових керівників країни. Отримує підвищення. І навіть, інформують різні джерела, намагається через адвокатів впливати на розслідування. Муженко уверен, что его влияния на президента Порошенко вполне хватит, чтобы сохранить любого самого одиозного генерала на службе. У Генштабі говорять про нові кадрові призначення. Заступником Муженка буде генерал Назаров. Так, вам не почулося, генерал Віктор Назаров. Саме той, кого звинувачують у катастрофі Іл-76. За логікою речей, фігуранта резонансної справи із десятками загиблих мали б відсторонити. Та начальник Генштабу Муженко ніби заохочує таких людей. Буквально ще там місяць назад я знав, що він був першим заместителем начальника главного оперативного управления генерального штаба. Это его была официальная должность. Новый карьерный стрибок мы уже проверяем. Та у військовому відомстві на короткое запитання с відповіддю не поспешают. Что же происходит и что там с расследованием трагедии? Ніч з 13 на 14 червня 2014 року. На цих кадрах чи не перша масштабна трагедія від початку АТО, чи пак війни на сході країни. Вулична камера відеоспостереження фіксує момент катастрофи військового літака Іл-76. Бойовики поцілили у судно з ПЗРК. На облавку було 40 бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Вони були найбільш обезбашені, що їм на... Ми все. Ну, пацани молодці, тобто вони істинні герої. Жалко, звісно. Реально мені їх іменно не вистачає. З одного боку, все можна списати на війну, звинуватити в усьому бойовиків. Але виявляється, трагедії можна було запобігти. Не були виконані требування составлення приказу і замислу операції. А уже на этом этапе можно было бы предупредить несчастье. На самом деле 6 июня в небе над Славянском противник с помощью переносного зенитно-ракетного комплекса сбил украинский самолет-разведчик Ан-30Б. Это уже должно было насторожить. Плюс было сбито к тому времени уже не менее 5 вертолетов вооруженных сил Украины. Всі ці атаки були проведені з допомогою переносних зенітно-ракетних комплексів. Тобто не треба бути фахівцем, аби зрозуміти, усі польоти над неконтрольованою територією були приречені. Вони стояли прямо на курсу заходу літаків на аеродром на посадку. А літак був збитий на висоті 800 метрів, це майже перед посадкою. Тобто вони стояли на курсі строго, по-перше. По-друге, вони стояли в той час, коли він заходив на посадку, значить вони його чекали, вони знали, що він прилетить по цьому курсу. За 5 місяців таки оголосили підозру тодішньому начальнику штабу АТО генерал-майору Віктору Назарову.
Однією з причин цієї трагедії стало якраз недбале відношення військовослужбовців до виконання своїх службових обов'язків. І тому сьогодні слідчим оголошена підозра Назарову Віктору Миколайовичу. Але запроторити за ґрати опального генерала виявилося не так просто. Спочатку він потрапив у лікарню, потім суд змінив йому запобіжний захід і відпустив під заставу у 90 тисяч гривень. У той час головний військовий прокурор Анатолій Матіус анонсує завершення розслідування до річниці трагедії. Минув рік, розслідування таки завершилось, але до суду не дійшло. Головний підозрюваний збирає прес-конференції і кричить про всесвітню змову. Як у справі не було доказів, так їх і нема по цей день. Одні тільки інсинуації і припущення. У військової прокуратури своя думка. Ще 3 березня старшим прокурором групи прокурорів у кримінальному провадженню визнано достатньо зібраних доказів для звернення до суду з обвинувальним актом. Максим Крим пояснює, підозрюваний генерал навмисно затягує час. У зв'язку з зволіканням з сторони захисту з ознайомленням, головна військова прокуратура була змушена подати клопотання про визначення строків для ознайомлення. Відтак, підозрюваний до 12 червня має ознайомитися з матеріалами справи. Потім її відправлять до суду. Подальший перебіг подій ніхто не прогнозує. Експерти сподіваються, суд адекватно оцінить дії генерала Назарова. А точніше те, що він не зробив. Он не принял во внимание разведывательную информацию сразу из нескольких источников, которая предупреждала, однозначно предупреждала о том, что под аэропортом наши самолеты ждет засада. Дело в том, что наша авиация уже не первый раз совершала посадки в аэропорт Луганска. І противник ожидав, що ми знову повторимо цю операцію. Сестра одного із загиблих десантників розповідає, тут не просто розвідданні. Просто спілкувалися з людьми, які були непосередньо в аеропорту. Звісно, що дзвонили екіпажу. Дзвонили екіпажу в цей день, екіпаж предупреждали, що вас будуть збивати. Тобто весь аеропорт, всі ребята з 3-го самоліта, з 1-го самоліта, всі знали, що другий самоліт будуть збивати. Всі знали, але ніхто нічого не зробив. Ви тільки послухайте, попри такі очевидні факти, генерал відверто чорне називає білим. Вся розвідувана інформація, вона поділяється на достовірну, імовірну, сумнівну і недостовірну. І ще є відповідна підградація цих критеріїв цінності розвідувальної інформації. Іншими словами, дані, які могли б попередити масштабну трагедію, генерал оцінив як недостовірні і неважливі. І після того, що сталося, не визнає помилок. Воно й не дивно. У прокуратурі це називають коротко. Службова недбалість, тобто вчинення військової службової особи, недбале ставлення до військової служби, вчинення бойової обстановці. Але щодо цього у Назарова своє бачення. Коли треба, вголос кричить – у нас війна. А коли треба відповідати – то війни начебто і немає. По статті, по якій мені, як то кажуть, шьють діло, 425-й, нема ні одного вироку і нема взагалі практики ні України, ні Радянського Союзу. Це я перший такий, якому висунуто звинувачення. По статті службова недбалість скоєна у воєнний час та в бойовій обстановці. І саме цікава річ, про це казала відповідна службова особа прокуратури. Вони навіть не спромоглися розібратися на сьогоднішній день, що службової недбалості в воєнному стані не може бути, тому що у нас в Україні воєнний стан не введений. Друга сторона, оця інша частина цієї фрази – бойова обстановка. Юридичного визначення, що таке бойова обстановка, не існує. І це ще не все. Якщо ви, пане генерале, так наполягаєте на змові проти вас, тоді навіщо ваші адвокати, не соромлячись, прямо в стінах Генштабу відверто погрожують експертам, які робили висновки у справі? І це не порожні слова, а реальні свідчення одного із них – полковника повітряних сил Віктора Лук'янчука. Произошло на самом деле беспрецедентное событие, когда один из старших офицеров вооруженных сил, полковник, дал показания о том, что его руководство толкает на совершение уголовного преступления, приказывает ему это совершить и угрожает отставкой, если он это преступление не совершит. Подвергся давлению со стороны адвокатов генерала Назарова
которые потребовали от него изменить экспертное заключение, от него и от двух других военнослужащих, летчиков, изменить экспертное заключение в пользу Назарова. У прокуратурі люстратору підтвердили. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Наразі триває перевірка. Про нові кадрові призначення підозрюваного не чули, та й не коментують це. Мовляв, у нас презумпція невинуватості. А відтак, усе це на совісті його керівництва. Тож, якщо пан Муженко сліпо вірить Назарову, рідні загиблих і в прокуратурі вірять у справедливість. Та сподіваються, суд комусь відкриє очі, а когось таки закриє. Наостанок, ми не залишимо цю тему. Наша команда буде постійно нагадувати, системно називати всі імена та прізвища, показувати обличчя. Щоб всі знали і пам'ятали, справедливість є. Дивіться далі. Суддівський скандал на Дніпропетровщині. Вбили здоров'я Крєпкова. Ви пам'ятаєте цього суддю. Нові погрози нашій команді. Арестую потім все ваше імущество і ви як газета будете. Ви мені угрожаєте? Я не угрожаю, я вам говорю. Іде кінець безпреділу. В зв'язку з неналежним досудовим розслідуванням буде вирішене питання про притягнення до відповідальності слідчого, яка винесла незаконну постанову. Наші редакції знову погрожують. Це серйозно? Так? Да? Взагалі, між собою в команді цю рубрику ми називаємо «Прокляття системи». Цей матеріал не може не вражати фактажем. Уявіть, існують кримінальні провадження, арешти, різні заборони, прокуратура, міліція. А 10 років звичайні військові не можуть добитися ні закону, ні справедливості. Це фантастика. Гроші, корупційні зв'язки, не знаю, політична кон'юнктура, вплив, здається, здатні в цій країні на все. Буквально. Вони перемагають здорову логіку, якісь правила світу. Можливо, хтось скоро домовиться, що 2 плюс 2 буде дорівнювати не 4, а 5. Ну а що тут такого? Ну, чиновник так вирішив. Постанову підписав. На реалізаціях ми попадали під обстріли і ДШК. Я попав під мінометний навіть обстріл. От, і контузію, в общем-то, отримав там. 22-річний Юрій в Афган потрапив одразу по закінченні інституту у 85-му. Служив на високогірній заставі командиром танка, а після поранення командира застави виконував його обов'язки. Тралили, це значить прокладували дорогу, ну, собственно, очищали від мін. Тобто ви просто їли в танк і підривались мін, правильно? Ну так, да, ну це нормально, как бы, на то ми і вчились. В общем, підривались на мін, вплоть до того, що у мене с ушей, с носа кровь текла, и голова болела. Ну, тогда, в принципе, молодые, здоровые были. Я даже медсанбат не обращал. Після одного із завдань отримав поранення. Инвалидность я получил уже вот в 2010 году, когда вот уже начались проблемы там с речью. Ну, особенно сейчас вот с координацией бывает. Падаєш там, що чути з транспорту. Зараз інвалід війни Юрій на пенсії деінде підробляє і вже 10 років судиться за ділянку землі. От ми йдемо по вулиці Бестужева, вот, а от пересікає його перпендикулярно проулок Бестужева. От построєн дом, і от цей дом, який построєн на моєму участку, має адрес 3. Проулок Бестужева 3А. Вони ж запаралелили один і той же участок, і назвали этот адрес вулиця 2Г. Тобто одна і та сама ділянка має дві адреси. Як таке могло статись? Хто це зробив та навіщо? Відправляємо запити у міліцію та прокуратуру. Поки чекаємо на офіційні відповіді, слухайте, як працює одна з найцікавіших земельних схем. Ми вдвоєм були. Юрій Дроботов та Григорій Меланішин. Обидва афганці, обидва інваліди. У нього перша група. Человек без ноги, без глаза, сами понимаете, тоже контужен. Потому что у него вообще было очень сложное материальное положение. Так получилось, что он остался в одной комнате с внуками, с женой, с дочерью. Я на тот момент тоже жив еще в однокомнатной. Аби поліпшити умови життя, чоловіки почали шукати землю. Знайшли. Тут були безхозні гаражі. Це остатки, да. Тут були дерев'я, дуби, вот такі вот тополя. Їх все спилили. Дальше находится участок Гриши Меланишина.
Молодежь спит здесь, кроме Ярика. Ярик старший внук. Внук здесь спит, потому что малой не хочет еще тут спать. Он выскакивает и бежит обязательно сюда. Обязательно. А Ярик спит на втором. Дружина воина-афганця живе на кухні. Ми із-за цього навіть з мужем розвелись, для того, щоб отримати цю однокомнатну хоча б, щоб жити віддільно. Тому що невозможно, у мужа часто бували фантомні болі. З майбутнім чоловіком Євгенія познайомилась ще до його служби в армії. Ушов звичайним призовником у 82-му році, це було осінню. Григорій був в Афгані розвідником. А служив повністю. Как положено, 2 года. Он уже был на дембеле, но их еще как бы самолет не прилетел за ними. Попросили сделать, ну как опытным солдатам, Катя была там сложная операция военная. Вот. И они пошли. И на бесконтактной мине подорвался. Але Григорий выжив, травмы были страшні. Ребята его несли в гору очень долго. Может быть, даже из этого ногу потерял, ну, потому что жара ужасная, что. Во-первых, не было левой ноги, выше бедра. Очень много проблем с внутренними органами. Не видел правый глаз. Ну, и много осколочных так. Юрий Доботов и Григорий Меланишин нашли участки, которые находятся за моей спиной. Вот. И начали процедуру согласования. У 2005-му почали збирати документи, робити дозволи, аби оформити право власності. Сама Національна академія наук України, тодішній власник землі, погодилася надати ці ділянки афганцям. Юрій, в частності, поки він її збирав, кому-то подобався цей участок. З'явилася стороння сила неізвісна, почала активно протидіяти, задіяти ресурс, задіяти гроші, задіяти різних чиновників на різних етапах. Коли документи афганці вже підготували, залишилось тільки віддати на сесію Київради. Раптом папери чомусь вилучає прокуратура. В цей же час через суд зовсім інші люди отримують держакти на право власності. Саме на ці ділянки, які оформляли собі афганці. Землеупорядчик задвоїв на одні наші участки, задвоїв, запаралілів з другими людьми. Ну, з ким запаралілів? У Гришки, у нього була скіба, я не знаю, ми її не бачили ніколи. А у мене Доценко Олег називається. Вот, я его тоже никогда в жизни не видел. Вот мой муж. Вот это перед смертью. 45 тогда было. Григорий умер. Он ходил по кабинетам до последнего. И скончался от инсульта после очередного переговора с чиновником. Аби пришвидшити отримання довгоочікуваних метрів, Євгенія з чоловіком розлучились. Зараз родина афганця позбавлена будь-яких пільг. 10 років в судах. За цей час Юрію Дроботову вдалося скасувати судове рішення, за яким Київраду зобов'язали видати акт на право власності якомусь Доценку. Також зумів накласти 2 арешти на ділянку. Заборона будівництва на ній і проведення будь-яких інших дій з цією землею. Далі відбувала незаконна стройка. Зараз вже вистроєний дом на цьому часі. Хоча участок до сих пор під арестом. От на сьогоднішній день під 2 арестами участок, на ньому вирос дом, котрим проданий квартир. А ще через 10 днів прес-служба міської міліції спромоглась на відповідь, але письмово і тільки після того, як я сама знайшла слідчого, яка веде цю справу, дізналась, що провадження було закрито. Увага! За відсутністю у діянні складу кримінального правопорушення. Потім відкрито знову, зараз тривають слідчі дії, а самі документи у прокуратурі. Це рішення про закриття провадження не обґрунтовано, воно було скасовано. Вже цього тижня буде направлено до Подільського райуправління міліції для подальшого розслідування. Тобто знову в той же райвідділок міліції, але в прокуратурі пообіцяли. У зв'язку з неналежним досудовим розслідуванням буде вирішення питання про притягнення до відповідальності слідчого, яка винесла незаконну постанову про закриття кримінального провадження. І, скоріш за все, вона буде змінена на іншого працівника, іншого слідчого. Відповідати за свої дії повинні ще працівник виконавчої служби та землевпорядник, який, власне, і запаралелив ділянки. Факт невиконання судового рішення, він, ну,
на погляд прокуратури, він встановлений, оскільки на ділянці наразі є будівля, яка була встановлена в той час, коли на земельну ділянку було накладено обтяження. Людей, які купили квартири, шкода, але вони самі винні, що не перевірили документи. Будівлю можуть знести, а власника ділянки, що надав її незаконно в оренду, посадити за грати. Особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, на виконання рішення суду, це кримінальне правопорушення, вона має понести відповідальність. На сьогодні міська влада настроєна рішуче з приводу незаконного будівництва, да, вплоть до руйнування, да, знесення, очищення земельної ділянки. Ми знайшли того доценка, але тільки по телефону на камеру. Чоловік навідріз відмовився спілкуватись. Чомусь. Каже, в нього проблем жодних. Це в Дроботова проблеми. Не збирається в цю ігру грати. В яку ігру? Я роблю матеріал по цьому поводу. Я хочу, щоб він був об'єктивний. Я хочу вислухати вашу... Я потім використовую своє право. Либо подам на вашу газету в суд, либо сочтуть, ви правду написали, соглашуюсь з цим. Зарисую потім все ваше имущество, а не ви як газета будете. Ви мені угрожаєте? Я не угрожаю, я вам говорю аналогічний способ. То, що ви говорите, що мене арестували, я потім не мав права строїтися. То же саме я зроблю по відношенню, якщо я сочту, що хтось неправильно по відношенню до мене поступив. Через кілька годин нам зателефонувала юрист пана доценка, жіночка на ім'я Юлія. Вона теж відмовилась спілкуватись на камеру, мовляв, не фотогенічна. Але пообіцяла надати всі документи. В неї питаємо, як на арештованій землі можна будувати. Відповідь чекаємо й досі. Понятно, прослеживается связь в том, что за этим стоят какие-то силовые структуры, которые просто не хотят заниматься даже. Мы будем, как говорится, бороться до конца. Нам вже нічого не остається 10 років. Звісно, що такого ну просто не мало бути для того, щоб і цієї ситуації не було, якби не було цієї ну чи помилки, чи службової недбалості з боку ну саме чиновників. Отже, ми вимагаємо притягнути до відповідальності слідчого міліції, співробітника виконавчої служби, землевпорядника та власника земельної ділянки, які вочевидь порушили закон. А також прокуратуру міста дотримати слова та справедливо і чесно завершити цю багаторічну справу. Ми зараз покажемо вам ще декілька так званих слуг Феміди. Я щойно повернувся з Дніпропетровська. Це просто неймовірна історія. Декілька тамтешніх суддів вирішили не інакше, як провчити одного чоловіка, який насмілився виразити неповагу до людини в мантії. Нормально. До показового покарання, судячи з усього, підключилися деякі міліціонери, прокурори та колеги-судді. Боже, я єдина істота на світі, якій ти дав частку твоєї всемогутньої сили. Ви чули таке? Це молитва судді, яка красується на стіні Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Про цих істот, тобто суддів, які уявили себе небесними творцями, наша наступна історія. Дніпропетровськ, Жовтневий районний суд, суддя Артем Брага. Я розумію, що краще, звісно, средство оборони – це нападіння. Саме він винуватий у тому, що в області вибухнув чималий скандал, до якого вже причетна ціла низка міліціонерів, прокурорів та суддів. Тут така злополучна мафія, яка один за всіх і всі за одного. Феміс Сагіров – людина, яка не побоялася звинуватити Брагу у корупції, за що суддя вирішив його посадити. Привід знайшов досить сумнівний. Написав заяву до міліції, що його життю нібито погрожують. Люстратор вирішив поближче познайомитися з цим суддею. Він не угрожав. Угрожав в залі судебного засідання нахально. Угрози були ну, прямі якісь, і він просто намекав на те, що можуть бути якісь наслідки. Тобто, як це відбувається? Смотрите, ці угрози носили как прямой, так и завуалированный характер. Что вы для себя основной угрозой восприняли? Говорит, здоровье крепкого. Тобто, еще раз, как вам погрожували? Говорит, здоровье крепкого. А, ясно, дійсно, дуже страшна погроза. Може було ще щось? Головуючий є всього-навсього людиною, натякаючи на те, що з його боку до судді може бути застосовані міри фізичного впливу. Побажав мені міцного здоров'я, зазначивши, що збереження здоров'я судді є найголовніше. Це частина тих висловів, які він
зазначив на мою адресу. І сміх, і гріх. Але у міліції і у прокуратурі напевно працюють люди, які гумору не розуміють. І цілком серйозно відкрили кримінальне провадження. Кримінальне провадження реєструвалося за заявою потерпілого. Так звана кругова порука. Нерідко посадовцям набагато легше порушити закон, аніж піти проти своїх колег. Один зшив, а второй зараз піде відкажеться. Підставить того, хто зшив, ну ні. Тобто навіть не тільки того, хто зшив, він підставить, виходить, всю групу. Як виглядає схема в конкретному випадку і хто в ній задіяний? Це просто якась Санта-Барбара. Суддя Артем Брага пише заяву, нібито Фемі Сагіров – безжальний монстр. Прокурор Максим Скрипник, напевно, навіть не вникаючи у справу, порушує кримінальне провадження. А чого розбиратися? Своїм треба просто допомагати. Скоріше за все, так міркували і всі наступні. Адже слідчий міліції Ілля Смук висуває підозру. Прокурор Наталя Соколова підписує обвинувальний акт. Суддя Євген Башмаков обирає запобіжний захід – домашній арешт. А згодом прокурор Сергій Моніч, коли справа на грані розвалу, аби врятувати всю цю поважну компанію, намагається остаточно все сфальсифікувати. Мені позвонили сотрудники Жовтневої прокуратури, а точніше Моніч. У розмові йшла річ про те, що я дав вже свідчення на Сагірова. Прокурор Сергій Моніч, напевно, рідкісний поціновувач російського мату. Про нього ми вже згадували в минулих програмах. Не хоче так мені, і таким образом, ти понял, задушить за***а. Я його понять можу, тому що це п***а, і за нього, блядь, шеф політить може. Ти понял? А ще, судячи з усього, прокурор полюбляє фабрикувати кримінальні справи. Ой, блін, короче, смотри. Та вздрож по цьому Сагірову, блядь. Він пішов к прокурору області, блядь. І, короче, на нашого шефа почав якусь п***у сюди нести. Його треба чуть-чуть... Это мне руководство приструнило. Чего он хочет? Боже. Заяву написать на Сагірова. Шефу надо как-то урегулировать этот вопрос. Не приховує посадовець те, що переслідування людини відбувається безпідставно та на замовлення судді. Ми зробили ахуєнну услугу Жовтневому суду, що ми направили обвинительний акт по Сагірову, блин, по Брагі. Що в засіданні угрожало, ми то поняли? Понятно, що умісно там доказати. Як вам таке? Але далі більше. Адже районний прокурор – це лише верхівка айсберга. На свавілля правоохоронців Феміс поскаржився до Генеральної прокуратури. Але все відбулося за звичайним сценарієм. Скаргу чоловіка Генеральна прокуратура спустила на обласну. Обласна прокуратура на міську, а міська прокуратура вже на прокуратуру району. Відповідь на жалобу на працівника прокуратури Соколова, на яку я писав жалобу, яка підписала обвинительний акт проти мене, відповідь мені дала на мою жалобу сама Соколова. Тобто я жалуюсь на неї, а відповідає вона мені, що у неї состава якоби преступлення немає. Його справа наразі слухається у Самаровському районному суді. І вже є певні успіхи. Дві експертизи пройшли судебні по поводу того, були угрози чи ні в моєму тексті. Лінгвістичні фахівці з Харкова та Києва дійшли до висновку. У текстових матеріалах надано для лінгвістичної експертизи висловлення Сагірова, які є собою погрози, адресовані судді Брага, немає. Втім, думка експертів здалася авторитетною не для всіх. Суддя Брага не сприймає цю експертизу, не сприймає її прокуратура. Чому суддя не приймає висновки фахівців? Аргументовано пояснити він так і не зміг. Я був не сторонником каких-либо експертиз по даному ділу. І я прекрасно розумів, що ці експертизи тільки затягнуть розслідування даного производства. Втім, далі суддя суперечить самому собі, адже затягуючи час, призначає третю експертизу. Напевно, сподіваючись, що хоч хтось прийме його бік. Судячи з усього, на це сподівається і прокуратура. Наразі призначена лінгвістична експертиза. І наразі проводиться виконання цієї експертизи. В зв'язку з цим
судові засідання не проводиться до того моменту, як буде надано висновок лінгвістичної експертизи. Уся правоохоронна братія з самого початку була проти того, аби Брага затівав всю цю історію із судом. Про що зізнався вже знайомий нам прокурор Моніч. Дело в том, что Брагу пытались уговорить и причем и наши, когда его допрашивали, говорят, ну нахуй не надо. І певно вони були праві, адже перед суддею, який слухає наразі цю справу, стає досить непросте завдання. Він хоче об'єктивно зробити, але я по ньому бачу, що йому просто не дають. Не дають у нас у регіоні, тому що дуже тиснуть. У нас є судова мафія, яка тримає більшість суддів. Він, вроді, і мене судити не може, тому що не продліться, знає точно. І знає, що якщо мене не осудять, то те його мафія судебна, з якою він всю життя йде в ноги, яка, вроді би, як обіцяє його продліти. Хоча ми йому говоримо, опирайся на закони. Нещодавно територіальна громада Жовтневого району Дніпропетровська звернулася до Вищої кваліфікаційної комісії суддів із скаргою на Брагу. Я надію, що моя ситуація дасть приклад многим на тому, що боротьба з системою повинна бути, має бути. І ми поборемо усіх зрадників та корупціонерів, системи треба видалити. Наразі проти прокурора Скрипника та проти автора скандальних висловів прокурора Моніча порушене кримінальне провадження. Ми зробили ахуєнну услугу Жовтневому суду, що ми направили обвинительний акт Пасагірову у Прагу, що він в засіданні угрожав йому, ти зрозумів? Понятно, що умисел там доказати. Також днями Вища кваліфікаційна комісія суддів має вирішити, чи буде Брагу призначено суддею пожиттєво, чи ні. Адже його термін суддівства наразі підходить до кінця. Щодо Сагірова, то вирок по справі невдовзі має ухвалити Самаровський суд. Разом з вами чекаємо на справедливі та неупереджені рішення. І на цьому, але поки що. Все. Ще більше імен та прізвищ ексклюзиво. Зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є.